Київщина знаходиться в самому центрі українських Карпат. І приїхавши сюди потягом, автобусом чи автівкою, одразу можна побачити Чорногірський, Мармарошський, Свидовецький масиви, які височіють над тутешніми селами. Звідси вони й починаються. І справжньою гордістю цього району є Карпатський біосферний заповідник. Якщо ви не знали, він у списку міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО, бо береже чимало особливих недоторканних локацій. І туристичний гріх – не навідати їх, якщо ви вже тут. Закарпаття – край гірських озер. В більшості вони льодовикового походження. І найбільше, ви знаєте, це популярний Синевир. А ми сьогодні спробуємо дістатись до найвищого у Карпатах і надзвичайно мальовничого озера Бребенеску. Я кажу, спробуємо, бо гори – це найнепередбачуваніша стихія. Село Богдан, ранок, і тут я маю зустрітись із своїм провідником. Невеличке, ніби заховане від світу, і старе поселення Богдан у 15 кілометрах і ще вище, ніж Рахів. І це дійсно осередок пішохідного туризму в Карпатах, що завжди в очікуванні мандрівників. Як справжній гірський турист, наш гід дуже пунктуальний і одразу вводить мене в курс справи. Це село чим унікальніше, тому що воно практично останнє в Закарпатті. І звідси починаються всі найкрасивіші, найгарніші, найцікавіші маршрути у високогір'я Карпат, українських Карпат. Ну, наш маршрут зробили буквально в кінці літа. Своїми зусиллями прорізали стежку 3 кілометри і відкрилися мальовничі краєвиди на все високогір'я. І ми підемо тою новою стежкою, якою ще ніхто не ходив. Немає такого хребта довкола, який би не сходив пан Петро. То провідник регіону досліджує і прокладає нові гірські шляхи – пішохідні і навіть велосипедні. До речі, тут є й офіційний автомобільний. І доки над горами встає сонце, ми наздоженемо його на полонині на важких колесах. Висота більш ніж 1400 метрів над рівнем моря – це вже полонина Лемська, і це наша відправна піша точка на Чорногірському масиві. А ще це частина величезного гірського шляху, створеного на Закарпатті. Його довжина 398 кілометрів. Сьогодні ми подолаємо 7 із них до озера, і вже час іти. Власне, ця полонина – найпологіше передгір'я. А от до гори полонина Лемська ще 400 метрів висоти. Підйом подекуди ледь не вертикальний. Зате за кілометр нас оточує справжній карпатський хвойний ліс. Заплутаний, зарослий і цнотливий. Дихайте глибше. Ми вже на заповідній території. До озера Бребенескул веде чимало лісових і скелястих шляхів. Вони стартують звідусіль у Карпатах. Різні за кілометражем і панорамами. Наш вважається найшвидшим, хоча й не зовсім простим. Але вже тут, на першому привалі, наздоганяє розуміння, що усі ці зусилля того варті. З Лемської на 360 градусів відкриваються панорами на більшість двотисячників України. І зовсім близькі звідси – румунські Карпати. Відчутне бажання зберегти цей красивий момент. Цей район Карпат береже чималий стос мілітарій історій. Із Першої світової тут точилися бої. Під час Другої були розкидані прикордонні форпости, казарми і навіть кам'яна дорога.
Рештки цих артефактів досі тримаються на схилах, і ви побачите їх на маршруті. А я вже бачу омріяне озеро Бребенеску – найвисокогірніше в Україні. Масштабах гір це озеро здається значно більшим. Його довжина приблизно 140 метрів, це як великий басейн, а максимальна глибина менше 3. Але знаєте, що цікаво? Що ця водойма вважається найтеплішою на Чорногірському хребті. Хоча я не шкодую, що я не взяла купальник, бо плесо вже вкрите кригою. Одразу скажу, щоб вас так не заохочувати, ця кришталево чиста вода нагрівається максимально до 15 градусів. Влітку, а вже ж. І це тільки в першій половині дня, поки сонце ще не встигло зайти за хребет. А без сонячного проміння навколо стає холодніше і не так весело. Хоча туристів це не лякає, і часто гірське око всіяне таборами. Але відпочиваючи тут, наш провідник радить не ігнорувати етнічні знання трансильванських і гуцульських пастухів. Саме вони, до речі, і відкрили цю водойму. Гутентов натик 2018 метрів, Прибенеску 2035 метрів, Ребра 2001 метр. Це унікальніше місце на Україні, одно єдине і неповторне. По старих повір'ях старі люди, гуцули, кажуть, що так як це в цьому місці найбільше грозових опадів, найбільше грозових днів у році, то нічого не можна торкатися до нього. І в старі часи ніколи ніхто не посмів даже камнем туди кинути в це озеро, тому що зразу приходила гроза. Тут завжди треба бути обережним, завжди бути, як кажуть, на чеку, тому що тут будь-який час міняється погода. Треба мати хороше спорядження, плащі. Напевне, ми з вами надзвичайно везучі. Чи то озеро відчуває, як сильно мені подобається. Ні краплинки з неба і ні хмаринки там. Відверто вам скажу, що такої колискової тиші, як тут, я ніколи до цього не відчувала у Карпатах. Так тут буває лише у золотаве тепле міжсезоння. Розкішне і барвисте у всіх напрямках.